Привіт Україно! Поверхневий огляд нашого навантажувача PS08, якщо я не помиляюся на продаж. В комплекті буде, в принципі, все, що потрібно для встановлення на трактор і відразу ж його роботи. Що пропонується? Значить, це у нас ідуть лонжерони, оці його заводські, які. При потрібності встановлюються або на трактор UMZ, або на трактор МТЗ. На трактор МТЗ 80-82 потрібні проставочки, які теж у нас є в комплекті, віддавати будемо не в залежності від того, на який трактор ви його купуєте. Чи то UMZ, чи будь-то МТЗ. Вони нам, звісно, не потрібні. Іде також поперечина оця, яка чіпляється між цими фланцами. Як встановлюється на трактор, на ній ще йдуть там трубопроводи з трубками гідравліки. Циліндри підйому першої стріли, оці основні з 50 штоком, по-моєму, якщо мені не змінює пам'ять. Циліндри другої стріли стоять на місці з 40 штоком. Ковш у нас один, 0,5 куба, по-моєму. По неї наскільки я подивився, з заводу йшли два ковши. 0,35 і 0,5. У нас тут 0,5. Бо ну величенькі. 0,35, я дивився, там взагалі немає на що дивитися. Ковш ну, не лопаний там, не переварений, нічого. Зуби зараз покажу. На ньому є ось такі ось клики стоять. Теж не погнуті, не стерті. Ми його купували в цей час після повного відновлення, тобто ніяких зайвих люфтів в пальцях, там, в шкворнях немає. Перероблено на один циліндр на ковш. Саме більше, що ми навантажували в ковша, це кілограмів 600-700 органічного добрива, як вивозили на поля, то нічого не йде, ніяких проблем. В комплекті є. І другий циліндр, якщо матимете бажання, якби віддамо і другий циліндр, але його треба буде там підремонтувати. Що покажемо. В принципі, нічого складного, але ремонт потрібен. Трубки, все. Тобто по гідравліці вкомплектуватиметься абсолютно повністю, що потрібно буде для встановлення. Копірів немає, ну у нас і не було їх. Я маю на увазі, як у нас на новому нашому навантажувачі. Зверху там копіри ставляться. Тут такої штучки не було. І ми її навіть не заморочувалися над цим. Якби. Висота підйому ковша максимально щось майже там 6 метрів. Чи 5,90, чи 5,80. Ось таке. Ну, ми його не задирали дуже часто на таку висоту, тому що немає потрібності. Не було. Е, ясна справа, що він експлуатується на три речаги гідравліки. Ми встановлювали перші два від панелі на підйом стріли на першу і другу пару циліндрів. А той, що на навіску був, на МТЗ, він у нас експлуатувався. А той, що на навіску речажок, ми ставили на ковш. При бажанні можна буде докупити, якби при встановленні, хто захоче його купувати цей болгарський розподільник на джойстику. І вже вам буде люкс тоді взагалі, якби працювати зробити ковш там, і підйом однієї стріл, а ще одну стрілу зробити на рычагу, І буде взагалі кайф. Ну, це таке. Це плани, якби така ідея може кому цікаво буде. В описі буде телефон контактний, по якому можна буде дізнатися ціну, там, розташування, коли приїхати, подивитися можливо, там, чи ще кому буде цікаво. Особливих проблем немає, тобто не патьоків масла, там нічого, сам кун, чіпляти і робити. Оце Якщо побачили по відео, ось тут жирок, це із-за того, що ми тут шланги міняли, ось воно трошки жирок пустило. Це не з-за циліндрів, нічого, все нормально. Ось це зверху жирок капає, ми теж почистим, помиємо, зробимо по-людськи. Це стальки трошки пускало свій час. Оце з чорні потьоки. Ну, це все ми приведемо до ладу обов'язково. Ось. Ну, по суті, на цьому все. Причина продажу, тому що ми купили новий навантажувач собі. Швидко тому цей нам тепер не потрібен.